ми там прикрасили там мало іграшок. Подивимось, як вона буде горіти, щоб всі розуміли. Там і рекомендується вимикати все електроосвітлення, яке там використовується, гірлянди, може хтось якось інше там собі придумав. Заборонено прикрашати ялинку горючими предметами, такими як папір, вата, марля, целулоїдні іграшки, та використовувати для прикрашення свічки. У разі виникнення пожежі є багато продуктів горіння і вже може вигоріти вся квартира. Тому в нас буде задача якнайшвидше викликати підрозділи пожежної охорони, повідомити сусідів для того, щоб вони теж знали, що в будинку є небезпека, та вийти з приміщення свіже повітря, щоб не отримати вже отруєння чадними газами. Зараз ми проведемо експеримент, що може виникнути в квартирі або в іншому приміщенні, якщо вже спалахнула ялинка, і який є час для реагування на пожежу, і що може статися.